Колектив деканату, факультету товарознавства і торговельного підприємництва підтримує ініціативу ректора Київського національного торговельно-економічного університету Мазараки Анатолія Антоновича і приймаючи від факультету фінансів і банківської справи естафету, приєднуємося до благодійної акції Ice Bucket Challenge КНТУ і передаємо головному клінічному госпіталю міста Києва кошти на придбання медичного обладнання. Водночас до участі в зазначеній акції запрошуємо наших шановних колег і передаємо естафету факультету обліку, аудиту та економічної кібернетики. Слава Україні! Слава Україні! Все. Можна не переодіватися. Я думав, що буде. Ми наче не разом, так?